Біля будівлі Мукачівської ратуші 14 вересня громаду міста на брифінгу ознайомили з системою безконтактної оплати за проїзд. Керівники підприємства кажуть, жодної готівки в нових автобусах не буде. Використовуються два типи карток. Це банківська картка муніципальна, яка є як пенсійною, пільговою, так і звичайною громадською. І та може використовуватися в наземному транспорті нашому. Єдине, що пільгове населення, пільгові категорії населення поповнюються автоматично кожен місяць, і вони використовують без обмежень. Що стосується всіх інших верств населення, вони повинні її поповнювати. Щодо школярів, то для проїзду їм потрібен учнівський квиток, який батькам доведеться поповнювати. Вони сплачуватимуть 50% від вартості проїзду. А школярам пільгових категорій поїздки будуть нараховуватися безкоштовно у необмеженій кількості. Без обмежень зможуть їздити і пенсіонери. Ця картка є замінником цього пенсійного посвідчення для користування громадського транспорту. Щодо пільгових категорій людей, які не є мешканцями Мукачева, то безкоштовно їздити поки що вони не зможуть. Що стосується пільгових категорій інших мікрорайонів, інших міст, це питання зараз розглядається. Водночас мукачевці зауважують, прикро, що закуплені автобуси наразі не обслуговують усі мікрорайони міста. Мене цікавить Борок Телеп наш достатньо. Це Олександр, директор комунального підприємства. На даний час придбано перші 20 автобусів, які запустили ми в найбільш населені райони. Звичайно, є в майбутньому намір придбати ще комунальний транспорт і так само повністю його розповсюдити по всій мережі міста. Тому я думаю, що на протязі року будуть придбані ще автобуси, і ми так само закриємо інші мікрорайони. Також продемонстрували, як здійснювати оплату. Як варіант, можна розрахуватися банківською карткою з системою PayPass або одноразовий квиток із QR-кодом, який можна придбати в авторизованих точках продажу. До слова, вартість транспорту так і залишається незмінною – 4 гривні. Сподіватися на зменшення ціни на проїзд, попри те, що транспорт комунальний і придбаний за майже 45 мільйонів коштів платників податків Мукачева, не доводиться. Нагадаємо, що і зарплата водіїв, і обслуговування автобусів буде проводитися коштом самих містян, як, власне, і придбання автобусів. Більше про те, яких закупили у підсумковій програмі «7 днів».